Відкриття 14-го Одеського міжнародного кінофестивалю цього року скромне і без помпезностей. Замість урочистої червоної доріжки – чорна. Організатори кажуть, вся країна зараз переживає надзвичайно складні часи. А сам кінофестиваль покликаний підтримати українців як вдома, так і донести світові правду про війну та злочини Росії. Ми розуміємо, що зараз головне – це перемога, але культура – це дуже важливо. І культуру потрібно підтримувати. Те, що робить Росія, вона використовує культуру як потужну зброю. І вони вже зараз знімають фільми, вони вже зараз знімають фільми про нашу війну. Тому дуже важливо, щоб ми мали той контент, який можемо показувати світу. Саме тому для цього і проводиться кінофестиваль. Відкрили фестиваль хвилиною мовчання за загиблими внаслідок обстрілу Чернігова, а далі – перший показ. Історичну драму «Довбуш» переглянути зібралася повна зала. Режисер фільму Олесь Станін розповів, спочатку вересня творча група вирушить з показами для військових на передову, а також у госпіталі. Крім того, вже вдалося організувати покази стрічки і за кордоном. Картину вже купили більше 20 держав світу, але ми попросили ті, хто можуть, щоб почали показ як можна раніше. І от синхронно з 24 серпня вже 7 країн починають показ. Це країни Балтії, Німеччина, Чехія, Словаччина, Ізраїль, Корея. І ще доєднується, можливо, навіть буде більше. З 24 серпня починають покази в своїх країнах національними мовами в перекладі і українською так само для українців, які виїхали із-за війни за кордон. У фільмі дебютував Олексій Гнатковський. Він грає Івана Довбуша, брата Олекси. Наступний рік буде 20 років, як я працюю в театрі, ну, в професії. І це вперше я дивлюсь в кіно. В силу різних обставин. Перш за все, через те, що я достатньо перебірливий в цьому плані. Для мене принциповим завжди було україномовне кіно і українське кіно. Це як піст. Ну, тобто, коли ти постиш, то приходить Великдень. О, Довбуш, це для мене Великдень. У програмі кінофестивалю заплановані фільми українських і закордонних режисерів, частину з яких в Україні покажуть вперше. Ми сподіваємось, що і наші конкурсні фільми викличуть інтерес і у чернівчан, і у гостей, і в одеситів, які, я знаю, приїхали сюди спеціально, щоб подивитись наші фільми. Ну і чекатимемо на наступну суботу, коли ми зможемо оголосити наших переможців. 14-й Одеський міжнародний кінофестиваль триватиме тиждень. З Чернівців Ольга Лучик, Ігор Ріга, подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».